Привіт усім! Це рубрика «Мій улюбленець», у якій я розповідаю вам про різноманітність порід, догляд та звички різноманітних собак, котів та інших домашніх улюбленців. Всі вважають цих кішок звичайними та безпородними і при цьому глибоко помиляються, адже вони мають не тільки породу, але й давнє походження. Кельтська кішка, європейська короткошерстна. Подейкують, що від них пішли інші породи кішок. Про це давайте дізнаємося далі у сюжеті. Походження. Європейська короткошерста кішка – прямий нащадок диких африканських кішок. Вважається, що перший стандарт породи з'явився у Уельсі ще в 10 столітті. Згідно з ним, здорова кішка просто повинна була мати всі зуби і кігті, відмінний зір і слух, а також довгий хвіст. Розвиток в сучасному вигляді європейська кішка отримала в кінці 19 століття, коли англійці вперше стали влаштовувати виставки своїх улюбленців. А трохи пізніше породою зацікавилися французи і німці. Так чи інакше, селекцією займалися майже всі європейські заводчики. Тільки дивилися вони на майбутнє кішок по-різному. Англійці, наприклад, прагнули зробити кішку більшою, а її шерсть м'якшою і начебто плюшевою. В результаті у них вийшла нова порода, яку назвали британська короткошерста. А ось французькі і німецькі селекціонери створили легшу і граціозну породу – європейську короткошерстну або інакше – кельтську кішку. Стандарт породи. Ця порода кішок відноситься до короткошерстих. Важить від 4 до 8 кілограмів, живе до 15 років. Її зріст дорівнює 30 сантиметрам. Компактна тварина з міцною статурою, добре розвиненою грудною клітиною і кінцівками. Голова з округлим черепом і стоячими вухами. Має виразні щоки. Великі круглі очі, як правило, жовтого відтінку. Коротка густа шерсть нещільно прилягає до тулуба з пухнастим хвостом. Сьогодні за забарвленням вони можуть бути суперниками з персидськими та східними кішками, адже кольорів більше сотні. Ті, хто має розплідник, зазвичай роблять його відмінною рисою яке-небудь рідкісне забарвлення. Золотистий, сріблястий тебі, мармуровий тебі, білий та інші. Характер. Представники породи скромні і тихі, особливо якщо в будинку знаходиться чужа людина. Разом з тим, ці вихованці досить товариські і відкриті. Заводчики стверджують, що європейські кішки за своєю натурою справжні сангвініки, тобто веселі та грайливі, і залишаються такими до самої старості. Вони люблять розважати свого господаря і готові проводити з ним дуже багато часу. Але поряд з цим європейські кішки не нав'язливі і не вимагають до себе постійної уваги. Цікаво, що незважаючи на дике минуле, європейські короткошерсті кішки – відмінні няні. Багато власників відзначають інтерес кішок до малюків та бажання бути поруч з ними. Догляд. Кельти не мають спадкових генетичних захворювань. Але щоб вони не хворіли іншими котячими хворобами, коти цієї породи повинні пройти обов'язкову вакцинацію. Адже навіть якщо тварина не виходить за межі квартири, вона все одно наражається на небезпеку, яку ми приносимо з вулиці на взутті або брудних руках. Також вони не потребують особливого догляду. Більш того, можуть робити вигляд, що взагалі не мають потреби в людині. Але це не так. Підстригти кігті, протерти вуха самі вони не можуть. Та й ванну наберуть самостійно навряд. Хоча фахівці кажуть, що часто купати кельтську кішку не рекомендується. Водних процедур раз на півроку для них достатньо. Ціна. Розплідники в Україні майже не займаються кішками-кельтами. Але ж де купити, якщо не в розпліднику? Пташині ринки пропонують кошенят цієї породи. Середня вартість – 1000 гривень. Але вкрай велика ймовірність купити не кельта, а кошеня віддалено на нього схожого. Бронювання і купівля в спеціалізованому, нехай і зарубіжному розпліднику – це гарантія придбання кошеняти чистої крові, що підтверджує пакет документів. Ціна в такому випадку може досягати 15 тисяч гривень. Придивіться до свого пухнастика, чи не кельтської він породи. А якщо так, можете вважати його унікальним рідкісним екземпляром. І заводьте собі сміливо такого котика. Не думайте про те, що він звичайний волоцюга, адже це давня порода, від якої пішли всі інші породи кішок.